Це ви чули креолам? Переїса, супчика з риба. Або ухуїв бореар. От на фронті є як і успіхи, так і невдачі. То от він ці невдачі перекладає на самих військових. Невинні ні запізніла поставка зброї, ні брак військових, ні навіть єбучі, які пиздують намисні штурми і кидають все, що можливо. Він вважає, що самі ж військові винуваті того. Як він сказав, поганому танцору яйця мішає. Лопітюня, ти допиздишся, суча, десовичого. То, що цікаво, зараз ми бачимо, що невдачі на фронті намагаються перекласти на наших західних партнерів. Чи вважаєте ви це справедливо? Люди пришли. Мне до жопы, откуда они пришли? До жопы. Понял? Я тебе за час найду, блядь, журналистов, блядь. За эти бабки, которые они получают. Поганому танцюристу завжди щось заважає. Формат передачі не дає мені можливість назвати саме, що заважає. Ви кого піарите, єб вашу мать, блядь!